Жителі Заводської, 35, прийшли з дітьми. Вони в масках та з плакатами. Пікетують проти будівництва галереї для зерна, що розташована в 19 метрах від їхнього будинку. Ірина Кострикіна розповідає, поруч з житловим будинком 4 діючі стівідорних підприємства. І коли йде розгрузка КАМАЗом, стовпом стоїть зерно. Коли триває розвантаження КАМАЗів, стовпом стоїть така зернова пилюка, що вітром її заносить до нас у двір. Цілодобовий шум цього підприємства просто нестерпний. А це ще не почався сезон, працюють вони не на повну потужність. МКХП в 19 метрах від наших будинків будує галерею. Ми спочатку були проти цього будівництва, зверталися за допомогою до мера-губернатора в ДАБК, до Міністерства екології. Нас слухали і говорили, що так в цій промисловій зоні жити не можна. Але на виконкомі 22 лютого архітектором міста було сказано, що для цієї галереї є дозвіл на проведення робіт з будівництва. Ірина Кострикіна каже, на їхню територію є інвестор, виробник ефірних олій «Макроконцепт». Говорить, він готовий забезпечити жителів будинку вторинним житлом чи фінансами. Ми зустрічалися з ним, тільки його не слухають. Ми зустрічались, тільки його не чують наші чиновники. Видали дозвіл, ми будемо його оскаржувати. Подаємо позов про оскарження рішення від екології, адже корейська компанія, вона нічого не знала, точніше вірила, посилаючись на документи. На місце вона ж не виїжджала, щоб людей побачити. Для того, щоб відселити цих людей, говорить міський голова Олександр Сінкєвич, немає жодних законних підстав, адже в них є свідоцтво на право власності. Аби вийти з ситуації, в міськраді знайшли підприємство, яке готове побудувати їм нове житло в обмін на територію, де знаходиться житло людей. А на місці цих будівель збудувати підприємство якесь, бо це припортова зона. Проте тої ділянки, на якій знаходяться ці будинки, недостатньо. У зв'язку з цим до порядку денного включили два проекти рішення, аби сформувати ділянку необхідної площі. Сформуємо документ, який потім ми можемо передати або на аукціоні і купити за ці гроші квартири там, да, на аукціоні. Проте це теж не буде законно. Тому буде зроблено інвестиційний конкурс, головною умовою якого буде оця сформована ділянка, передається у власність тому підприємству там чи організації, яка забезпечить житло цих людей. Марія Ларіна каже, часу на вирішення квартирного питання обмаль до липня, адже тоді запрацює галерея. Після цього ми вже не те, щоб кардинально будемо діяти. Ми ляжемо, але ми не дамо їй запуститись. Доколи над нами знущатиметься місто? Це як? Випробовують наші нерви на міцність? Ми просто дійсно перекриємо в'їзд в порт. Ми вийдемо з дітьми, ми перекриємо залізничний шлях. Але такого ставлення до нас, яке зараз є, до наших дітей, ми не дозволимо. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.